За рівнем захворюваності на COVID-19 Чернігів вийшов на певне плато. Кількість госпіталізованих у межах 400 осіб. Але ситуація залишається досить критичною. По рівню госпіталізації Чернігівська область має найвищі показники в Україні, другий результат. Протягом 2 тижнів у нас летальність госпітальна значно вища, ніж була в попередні. 19 хворих померло на позаминулому тижні, на минулому тижні 25 хворих померло. Тобто в межах 9-10% госпітальна летальність від ковіду зареєстрована. Це дуже високі показники, на жаль. Це говорить про те, що хворі поступають в лікарні у важкому стані. Збільшення кількості інфікованих у Чернігові стало предметом детального обговорення на ранковій нараді у Чернігівського міського голови у середу 21 квітня. У нас всього 535 ліжкомісць, а ми на межі 400 госпіталізованих. Відповідно, людей почали швидше виписувати, тільки з'являються ознаки стабілізації, люди вже йдуть на виписку, долікуються вдома. При цьому озвучена офіційна статистика не зовсім відповідає масштабам поширення коронавірусу, бо наразі тестують лише тих, у кого є певні симптоми. Пересування контактних осіб ніхто не відстежує і не контролює. Кількість тих, хто переносить ковід на ногах, і без ускладнень теж. А введені з 5 квітня жорсткі карантинні обмеження наразі відчутного ефекту не дали. Якщо ті заходи, які ми оголосили, вони реально не виконуються, вони не приносять жодного результату. Для кого ці заходи? Для прем'єр-міністра, щоб йому доповісти, для кого вони потрібні? Якщо ми самі придурки і нікого не чуємо, не розуміємо, не дотримуємося, і поки не вмерли, 25 чоловік за тиждень, тим уже не треба нічого пояснювати, вони вже пішли собі в останній свій шлях. Питання щодо подовження у Чернігові посилених карантинних заходів до 10 травня наразі залишається відкритим. З цим мають визначитися до наступного вівторка. Цирк треба припиняти. Ну, якщо ніхто не реагує, ніхто нічого не дотримується, то відпустіть тоді. Давайте спробуємо відпустити, побачимо. Виростемо до 500. Ну, будемо щось робити, тоді якось реагувати. Ну, нуль реакції на ці заходи. Міський голова доручив провести зустріч з керівниками міських лікарень, почути їх думку щодо оптимальності та ефективності карантинних заходів, а потім комісійно, за участю усіх відповідальних служб, визначитися з подальшими рішеннями щодо їх подовження.